На місці мосту у Знам'янці другій, якому було більше 60 років, працівники підрядної організації «Мостобудівельний загін 112» зводять новий. Старий повністю розібрали. Старий шляхопровід був протяжністю 54 метри. Після того, як буде введено експлуатацію новий шляхопровід, він буде протяжністю 214 метрів і повністю збудований з бетонних прогонів. Розповідає, міст розташований на трасі міжнародного значення Стрий і Зварине, найдовший в Україні, протяжністю майже 1400 кілометрів, що сполучає схід і захід. На його реконструкцію виділили 175 мільйонів гривень. Це гроші державного бюджету. Рух мостом планували відкрити наприкінці цього року. Погода нам трошки збила темпи, ми не могли, потрібно було зробити пішохідний перехід для мешканців міста Знам'янки і Знам'янки-2. Пішоходів через залізничну дорогу пропускає працівник «Укрзалізниці» Станіслав Григор'єв. Каже, сотня людей в день користуються ним, потягів та електричок їздить півсотні. Більшість половина ходить людей сюди на автобус, то возмущаються. Ну, що переходить, що тут поїзда ходять, що не успівають на роботу люди. Катерина Андрусяк користується цим переходом з моменту закриття мосту. Каже, рада, що його ремонтують. З дитинства пам'ятаю, як він завжди був аварійний. Дуже багато пригод траплялося дорожніх саме транспорту. Поки ремонтують міст, для водіїв розробили схеми об'їзду. Дві основні – це для вантажівок, яка приходить з Олександрівки на Олександрію. Це для вантажівок. А для автомобілів, легкових автомобілів, рух проходить через селище Богданівку. Їде з Кропивницького через Знам'янку другу Роман Гвамберідзе. Незручності всі, да, коли щось об'їжджати. Потеря часу в основному проблема. 18 кілометрів, ну, по затратам, ну, в принципі, ну, гривень 70, якщо по солярці. За інформацією Олега Нагули, відкрити рух мостом планують наприкінці весни наступного року. Його ширина буде 8 метрів, а з обох сторін облаштують тротуари для пішоходів завширшки майже 2 метри кожен. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.